Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття, а почнемо із загадки. Стала біла навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, це зима. Дітки, так, до нас вже завітала зима. А які ознаки зими ви знаєте? Що буває лише взимку? Ось погляньте, як художник зобразив зиму. Здається, все кругом застигло у нерухомості, занурилося в сон, зачаїлося під сніжним покривом. Скрізь живе дива казка, м'який пухнастий сніг блищить на сонці, іскриться і переливається. Навколо пишно і водночас якось таємниче стоять дерева, сповиті білою пухнастою ковдрою, льодом скуті річки, ніби чудернацькі скульптури виглядають снігові кучугури. Але зима буває різною, то сонечко вигляне, і все заблищить, засяє, то сніжок іде, то хуртелиця свої права диктує, мете, навиває. Діти, як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу може випасти, і з нього можна ліпити снігову бабу, сніжки, можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Сніг криває рослини від морозу, а дерева взимку мають відпочивати. А ще взимку багато цікавих свят. Свято Миколая, Різдво, Новий рік. А що ж поганого взимку? Коли сніг засипає усе, тваринам, птахам дуже важко здобувати собі їжу. На дорогах стає дуже слизько і можна впасти. Стає дуже холодно, морозно, і слід потурбуватися про теплий одяг, бо при охолодженні можна захворіти на простудні захворювання. Але, кажуть, зима – це улюблена пора року усіх дітлахів. А чому, як ви гадаєте? А ось послухайте віршика. Із доріжки до доріжки пролетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг, знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Діти, в яку гру грали діти в цьому віршику? У сніжки. А чому бій називається білим? Мабуть, за кольором снігу. А які ще зимові розваги ви знаєте? Ліплення снігової баби, катання на лижах, катання на санчатах. Діти, а як одягнуті на малюнку діти? А зараз пропоную виконати завдання. Треба зібратися на зимову прогулянку. Діти, який одяг нам потрібен? Назвіть його. Що зайве зображене на цьому малюнку? Які предмети має бути по два? Чому? Молодці! Але на малюнку дечого не вистачає. А чого? Відгадайте загадку. Вдень завзяті та проворні, можемо бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Що це? Взуття! А зараз трішечки розімнемось. Білий сніг, заміта стежинки. Цілий день падають сніжинки.
Вітерець жартівний квіхолу здіймає, а мороз-чарівник з діточками грає. А ось наступна загадка. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтають. Що ж це таке? Це сніжинки. Дітки, а з чим їх можна порівняти? На що вони схожі? На зірочки. А коли ми дивимося на сніг, то вони нам схожі на метеликів, на пушинку або срібну бджілку. А які рухи виконують сніжинки в повітрі? Коли вони падають, плавно кружляють, неначе танцюють. Снігопад надає природі особливої краси і виразності. А який настрій викликає у вас, коли випадає сніг? Розгляньте уважно ці сніжинки. Порахуйте сніжинки від більшої до меншої. Знайдіть однакові дві сніжинки. Молодці! Дітки, зима триватиме 3 місяці. А як же називаються ці місяці? Перший місяць – грудень. Його назвали, тому що земля замерзає і береться грудками. Другий місяць – січень. Сніг так мете, неначе січе, тому й назвали січень. Третій місяць – лютий. Морози так лютують, тому він так і називається – лютий. Пригадайте, які 3 місяці? Грудень, січень, лютий. Зима лише тільки розпочалася, і не скрізь ще випав сніг. Тому не будемо сумувати, будемо чекати його. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!